Урядовий законопроєкт щодо мобілізації можуть повернути до Кабінету міністрів на доопрацювання. Принаймні, про це повідомив народний депутат Олексій Гончаренко. За його даними, таке рішення на своєму засіданні ухвалила фракція «Слуга народу». Раніше народна депутатка Ірина Фріс повідомляла, що згоди щодо законопроєкту не дійшли також на профільному комітеті. Засідання, яке мало відбутися у середу, напередодні перенесли. Фріс наголосила, що у внесеному урядом документі є антиконституційні норми та норми, які мають корупційні ризики. Цей законопроєкт варто відкликати, а не розглядати в залі Верховної Ради. Водночас член Комітету з нацбезпеки та оборони Вадим Івченко в етері «П'ятого каналу» повідомив, що неконституційні і неприйнятні норми законопроєкту прибрали і ці пропозиції передали на ознайомлення керівникам фракції. Раніше голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія заявляв, що законопроєкт про мобілізацію у парламенті розглянуть сьогодні. Йдеться про перше читання. Обговорюватимуть документ із правками профільного комітету. І ми напрацювали відповідні рекомендації. Ми будемо збиратися після того, як лідери фракції поговорять з главкомом і зрозуміють всі ті цифри, які він озвучив в потребі для комітету і взагалі для чого йому потрібен, потрібен цей закон, для того, щоб наповнити потребу мобілізованими людьми, які будуть захищати, виконувати свій долг. Вдосконалити план ведення війни. Цього вимагають Сполучені Штати від України. Принаймні, про це повідомляє видання Bloomberg, посилається на власні джерела. Питання вкрай важливе для Вашингтона. Обговорити його планують вже наступного тижня на полях Давоського саміту. У Швейцарії Володимир Зеленський має зустрітися з Джейком Саліваном, радником президента США з нацбезпеки. Говоритимуть у кулуарах. Білий Дім занепокоєний протиріччями між військово-політичним керівництвом України. Непорозуміння між Залужним та Зеленським нібито шкодять роботі над стратегією війни, вважають у Вашингтоні. Однак певності у майбутньому не мають і американські союзники. Штати лише розробляють план підтримки України на цей рік. І Володимир Зеленський прибув з візитом до Естонії. У Таллінні президента зустрів чільник Міністерства закордонних справ цієї країни. Міністр привітав українську делегацію, запевнив, що візит Володимира Зеленського – це потужний сигнал прийдешньої перемоги у війні. В Естонії президента супроводжує Дмитро Кулеба, глава українського МЗС. Таллін – це вже друга зупинка у межах Балтійського турне. Напередодні Володимир Зеленський був у Литві. У Вільнюсі зустрічався з президентом Гітанасом Наусадою. Литовський лідер анонсував майбутню безпекову допомогу Україні. Зокрема, нові поставки боєприпасів, бронемашин і генераторів. Не танки і навіть не артилерія. У пріоритеті – протиповітряна оборона. Про першочергові потреби України під час візиту до Литви говорив президент. А ще про першочергові цілі, які обере Путін у разі загарбання української землі. А поки що кремлівський карлик перевіряє чукотські ґрунти на родючість і скаржиться на булінг росіян у інтернеті. Щоправда, забув розповісти про іншу інтернет-новину для московитів, а саме про пошук полонених і ліквідованих окупантів через нову програму Головного управління розвідки. Про це і про перевірку Валерія Залужного на Куп'янщині та про росіян, які записують, вочевидь, свої останні відео десь у куп'янських лісах. Більше у матеріалі Олексія Пасака. Готові? Це одні із рідкісних кадрів бойової роботи системи ППО «Айріс-Ті» десь в Україні. І цих німецьких комплексів, і інших сучасних систем ППО Україні вкрай бракує. Як повідомляють ЗМІ, Канада досі не доправила норвезько-американську систему протиповітряної оборони «Насамс», яку пообіцяла рік тому. І поки канадські партнери та американські виробники з'ясовують, хто ж має займатися обіцяними сплачуваннями, чинним замовленням, Київ вкотре наголошує на захисті неба. Це було необхідно і в перші тижні вторгнення, коли повітряні бої відбувалися просто над Києвом. Це потрібно і зараз, коли ворог засипає нас ракетами. Система ППО – це те, що те, чого бракує, номер один. Боротьба проти дронів –
Я радий, що у нас є домовленості з Литвою і з багатьма іншими партнерами також. Виробництво своїх дронів. Не буду зараз говорити про кількість, але ми нарощуємо і своє вітчизняне виробництво. Володимир Зеленський із неанонсованим візитом у балтійських друзів. Перший візит у програмі до Литви. Президент України говорить про те, що не бачить тиску від союзників щодо перемов. Наголошував, йдеться не про зупинку бойових дій, а про зупинку захисту України. І апетити Москви геть не зменшилися і за 2 роки Великої війни. Російський президент, поки він не зруйнує Україну, він не заспокоїться. Після України ви прекрасно знаєте, у кого наступні ризики. І приємно це чути. Напевно, ні, тому що це виклик і війна, це страшна трагедія, і нічого в війні позитивного немає. Але ми повинні розуміти, що Литва, Латвія, Естонія, Молдова можуть бути наступні. Зеленський у Вільнюсі говорить про рік рішень, які визначать долю країн усього вільного світу. Кремлівський карлик тим часом десь на Чукотці займається програмою свого формального переобрання. Катається нічними сніговими трасами, перевіряє пружність огірків та помідорів і міркує про складну долю росіян, яких переслідують в інтернеті за підтримку війни. Що казати цього росту? Ну, ви чуєте, сидят там за кордоном, работают же широко, часто через автоматические системы, всем рассылают подряд. Нас це не пугає. Але Кремль може налякати дещо інше. Поки російське командування приховує дані щодо втрати і щодо взятих у полон окупантів, ГУР запускає проєкт «Хочу найти». Він розрахований на родичів-загарбників, які хочуть дізнатися справжню долю представників так званої Другої армії світу. Запустили і чат-бот, через який можна буде отримати всю інформацію і навіть домовитися про можливість відеодзвінку. Це стосується верифікованої об'єктивної інформації про підтвердження знаходження в полоні представника держави-агресора. Це стосується інформації, якщо вона підтверджена, про загиблого, ліквідованого військовослужбовця армії держави-агресора, і також інформації по безвісті зниклих. В рамках цього нового державного офіційного проєкту «Хочу найти», Україна таку інформацію буде надавати. Дати можливість росіянки пойти к властям і требувати на основі цього відеодзвонка, що от дійсно там мой Вася, да, знаходиться в плену і добиватися обміну. Але Вася може бути і не у полоні, а навіки залишитися десь у землі Харківщини під час чергової спроби атакувати український укріпрайон. Про кількаденну роботу в зоні відповідальності угруповання військ «Хортиця» повідомив головнокомандувач ЗСУ. Валерій Залужний наголосив, що окупанти намагаються наступати на всіх напрямках фронту і зазнають відчутних втрат. Мав розмову із командирами бригад, які тримають Куп'янський напрямок. Говорили про першочергові потреби підрозділів. А окупанти на тій же Куп'янщині говорять про інше. Від першої особи показують, як це – зустрічати посеред лісу прильоти касетних снарядів ЗСУ.